Ще на початку повномасштабної війни в українському законодавстві запровадили відповідальність за колабораціонізм. Колабораційна діяльність – це відносно нова стаття, тому що вона з'явилась в Кримінальному кодексі тільки минулого року, де законодавець передбачив відповідальність за колабораційну діяльність, і там є ряд частини, які передбачають там ті чи інші види відповідальності. На теренах нашого краю правоохоронці фіксують випадки поширення громадянами України завідомо неправдивої інформації щодо війни в Україні, виправдовують російську агресію та задля дестабілізації безпекової ситуації. У нас на Закарпатті ми розуміємо, що тут не ведуться активні бойові дії, тут немає тимчасово окупованих територій, тому з тих проявів колабораціонізму, який є у нас, це, до прикладу, може бути публічне заперечення громадянами ведення збройної агресії Росії проти України. Це частина перша статті 111 Кримінального кодексу. За ці півтора року ми вже маємо кілька навіть вироків за цю діяльність. Це є вироки, які набрали законної сили, були оголошені судами на Мукачівщині і на Берегівщині. Тобто в тих випадках місцевим жителям заборонено на 10 років займатися такою діяльністю, працювати в органах або державної влади, або місцевого самоврядування. Покарання за правопорушення, передбачені статтею, може сягати від заборони обіймання певних посад до довічного позбавлення волі. За частиною першою це може бути лише позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю там на строк від 10 до 15 років, то за частиною восьмою це вже позбавлення волі, і позбавлення волі або до 15 років, або навіть може бути довічно. Загалом за 8 місяців 2023 року на території області зафіксовано та скеровано до суду 15 кримінальних проваджень за статтею колабораціонізму. Є у нас такі випадки, коли громадяни вчиняють інші публічні дії на підтримку ворога, до прикладу, виготовляють, поширюють матеріали, де міститься заперечення збройної агресії Росії проти України або глорифікація її учасників. Це трохи інша стаття, це стаття 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. За цією статтею в області було зареєстровано 26 кримінальних проваджень, і за цей же період є 12 кримінальних проваджень, у яких досудове розслідування завершено, вони скеровані на розгляд суду. Закарпатська обласна прокуратура проводить досудові розслідування і в інших областях України, зокрема і у деокупованих та окупованих територіях. Є частина кримінальних проваджень, таких за такими випадками, які ми розслідуємо і тут, на Закарпатті. Тобто відбувається як розслідування цих злочинів у нас на території області, так і судові процеси над колаборантами. Звісно, відбувається це все за їх відсутності. Є така процедура спеціального кримінального провадження in absentia, тобто в тих умовах, коли не може бути фактично присутня особа, і ми розуміємо, що вона знаходиться зараз на тих тимчасово окупованих територіях. У нас були випадки навіть, коли, до прикладу, ці території звільняли українські військові, і особи втікали на інші населені пункти, які ще є під окупацією, аби уникнути кримінальної відповідальності. Закарпатська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо жителя Херсонщини за фактом колабораційної діяльності. За даними слідства, після вторгнення РФ на територію Херсонської області та її часткового захоплення, мешканець села Тарасівка вирішив будувати кар'єру при окупантах. Влітку минулого року він незаконно зайняв посаду у створеному представниками держави-агресора органі влади, де став так званим начальником. Він пішов на співпрацю з ворогом і зайняв посаду в адміністрації цього села. Тобто став так званим гауляйтером того населеного пункту. Він і зафіксовано, що роздавав гуманітарну допомогу від Росії. Він агітував місцеве населення, аби вони підтримували незаконний референдум. І казав, що Херсонська область – це нібито частина Росії, ніякої України там не було і не буде надалі. Також зафіксовано, що він заручився підтримкою представників збройних формувань Росії, а також спецслужб, отримав незаконно доступ до приміщень школи і сільської ради у цьому селі Тарасівка, і навіть облаштував собі там у сільській раді кабінет, де планував проводити свою незаконну діяльність у ролі голови адміністрації. Працівники правоохоронних органів здійснюють систематичний моніторинг соціальних мереж для виявлення протиправної діяльності. Дописи – це можуть бути інколи навіть дописи, до прикладу, іноземних проросійських медіа, зокрема. В цих матеріалах часто міститься така типова ворожа пропаганда, тобто типові такі наративи, які ми звикли вже чути просто в різних формулюваннях. Тобто це і про те, що
наприклад, нібито українські військові там обстрілюють мирне населення у прифронтових населених пунктах, або ж, до прикладу, що там Україна з 2014 року обстрілює Донбас і утискає російськомовне населення. От, ну, ми розуміємо, так, свідомі громадяни, що це є, ну, типова ворожа пропаганда, розуміємо, для чого це робиться, але все-таки її поширення в таких загальнодоступних мережах цього не має бути, тому що, ну, це несе певний деструктив і впливає на ситуацію загалом у Закарпатській області. Правоохоронці вкотре наголошують, що за будь-яке правопорушення передбачена відповідальність. Особливо в умовах війни ми повинні разом боротися з ворогом, а не сприяти агресору.